Я Ніна Матвієнко. З самого дитинства співаю в хорі. Тому цей проєкт захопив мене одразу. Легендарні співаки чекають як на сольних виконавців, так і на колективи. Ви побачите, що хор може бути потужним, сучасним та популярним. 7 липня кастинг у Вінниці, обласна філармонія. 9 липня у Львові, міський палац культури. Прийди на кастинг, стань частиною цілого.